Проміння тепле сиплеться з небес. Вітаємо вас Пасхою, Христос воскрес! Явилась милість нам Господня і оживила світ, немов раю. В знаменне світле свято Великодня вітаємо щиро кожну ми сім'ю. Бажаємо щастя, злагоди в родині та благодаті Божої з небес. І хай лунає по усій країні Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогая, я всіх вас вітаю з великим святом Пасхи. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Поправді, цей великий день, як назвали ще Великдень, це день перемоги. Перемоги життя над смертю. Перемоги світла над темрявою. Перемоги Христа над дияволом. Буквально тільки недавно, в четвер, ми згадували його страдання, його смерть. Але сьогодні ми згадуємо його славне воскресіння, коли Божий Син воскрес із мертвих. Був той час, коли жінки йшли до гробу, намастити тіло Ісуса і переживали. Хто ж камінь нам відвалить? Вони хотіли бачити мертве тіло Христа, щоб намастити його. Але побачили другу картину. І тому читаю місце Слова Божого, і ми будемо молитися, дякувати Господа за його славне воскресіння. По прошествії же суботи, на рассвіті першого дня неділі, це Матфія 28 розділ, пришли Мария Магдалина и другая Мария посмотреть гроб. И вот сделалось великое землетрясение, ибо ангел Господень, сошедший с небес, приступил, отвалил камень от двери гроба и сидел на нем. Вид его был, как молния, и одежда его была, как снег. Устрашившись его, стерегущие пришли в трепет и стали, как мертвые. Ангел же, обратив речь к женам, сказал: «Не бойтесь, ибо знаю, что вы ищете Иисуса распятого». Его нет здесь, он воскрес. Как сказал, пойдите, посмотрите место, где лежал Господь. И пойдите скорее, скажите ученикам его, что он воскрес из мертвых,
і зустрічить вас в Галілеї. Там його увидите. Вот я сказав вам. Церква дорога, наш Господь Ісус Христос є живий. Сьогодні його немає в гробі. Він воскрес ради нашого оправдання. Помер за наші гріхи. Дав нам сьогодні життя і життя з надбанням. І життя вічне. Дав нам сьогодні прекрасне життя. І ми є щасливі, що ми є діти Божі. І дав обітницю для нас, що він знову прийде. А не для того, щоб страдати, а щоб забрати своїх із землі. Давайте за те, що наш Господь помер за гріхи наші, воскрес для оправдання нашого і дав обітницю прийти, забрати нас з цієї землі. Воздамо Богу славу в нашій молитві. Молимося всі. Боже, даш. Алілуя, бій, Господи, Боже, даш. Ава, Отче. О, благословен наш Бог. Алілуя, бій, благословен Твоє святе ім'я, Ісус. Тобі слава, Тобі хвала. Алілуя Тобі, Господь. О, Тобі честь і поклоняння наш вічний, благословен наш Бог. Алілуя, мій, хвала Тобі, слава Тобі, Ісус. Честь і подяка Тобі, вічний, благословен наш Бог. Алілуя, мій Дух Святий, Ава, Отче. О, хвала Тобі, наш Ісус, слава Тобі, Господь. Алілуя, мій Дух Святий, Ава, Отче. О, карман Тобі, раве, зурбіш, раве, Тебе, глави, Тебе, грабіте, Господь, вордаш. О, благословен наш Бог, алілуя, мій. Алілуя, мій, благословен на Твоє ім'я, Ісус. Тобі слава, Тобі слава. О, Тобі хвала, Господь, Тобі честь і поклоняєшся, Ісус. Алілуя, мій, хвала Тобі, слава Тобі, Господь. Дякую Тобі, Господарі, хвала Тобі, слава Тобі, Ісус. Що вічна любов від нас полюбив. Алілуя, мій, алілуя Тобі, Ісус. О, хвала Тобі, слава Тобі, Господь. Господи, Боже, що ти доказав свою любов на ділі. Ісус, ми тебе дякуємо щиро, Господь, за те, що ти віддав своє життя за нас, взяв гріхи наші на себе і поніс на Голгофу і прибив до древа. Алілуя тобі, Ісус, за наш, Ава, Отче. О, хвала тобі, Господь, алілуя тобі, Ісус, за наш. О, честь тебе, подяка тобі, вічно, Господи, наш Бог. Алілуя, мій Дух Святий, Ава, Отче. О, хвала Тебе, Ісус, дорогий, алілуя, мій Дух Святий, Ава, Отче. О, карман Тебе, раве, зурбіш, раве, Тебе, добрий, Господи. Алілуя, мій карман Тебе, раве. О, алілуя, Тебе, Ісуса, даш. Алілуя, Тебе, Дух Святий, Ава, Отче. Хвала Тебе, слава Тебе, Ісус, честь Тебе. Подяка Тебе, Шмісті, Господи, наш Бог. Алілуя, мій Дух Святий, Ава, Отче. Алілуя Тебе, Ісус, ми благословляємо Твоє святе ім'я, Господь. Ми щиро Тебе дякуємо, дорогі Ісус, дорогий, за те, що Ти раді нас прийшов на цю землю. Раді нас, Господь, прийшов, щоб пострадати, взяв наші гріхи на себе. І пішов на Голгофу, і прибив до древа. Помер за нас, Господь, за наші гріхи. Ти святий, безгрішний агнець, але помирав за нас, щоб нам дарувати життя. І не просто життя, а життя вічне. І життя з надбанням, і життя щасливе, прекрасне, радісне. Алілуя тобі, Господь. Ти все зробив з своєї сторони для спасіння нашого, Боже, даш. Ми тебе щиро дякуємо, Господь. Ми тебе дякуємо, Ісус, дорогий, що ти помер за гріхи наші, але ти воскрес для оправдання нашого. І сьогодні живий на небесах, являється ходатаєм. Алілуя тобі, Господь, що ти ходатай стоїш перед Отцем Небесним. Ми дякуємо тебе, Господь, і просимо тебе, благослови нас цей час. Благослови це зібрання святкове торжественне, Господь. Наші хористі благослови, всіх, хто буде приймати участь. Проповідники благослови, Ісус. Ми нуждаємося в тобі сьогодні в цьому собранні. І наша ціль, бажання одне – воздати славу тобі, прославити тебе достойною славою, бо ти достойний слави, Господь. Не себе виставити, Господь, не себе прославити, але твоє святе ім'я прославити. Хай нас не видобуде в цьому собранні, а саме головне, щоб видний був ти, наш Господь. І тому благословися, Господь, все це собрання. І прославися ти через нас і в нас. Достойний ти слави, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Зараз перед початком зібрання всі разом заспіваємо псалом. У гробі він лежав, Христос Спаситель. Oh!
Дорогі брати і сестри, у цей день, особливий день, де ми прийшли на це місце в дім молитви, щоб знову згадати і возвіщати про чудне Христове Воскресіння. І тому я хочу всіх вас привітати цим славним, чудним привітанням, які особливо в ці дні ми привітаємо друг друга. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! Сідайте, брати і сестри. Мені приємно сьогодні благовествувати знову і читати ті місця про наше воскресіння, про що ми, про Христове воскресіння, про що ми вже і чули. І я думаю, що кожен з нас переживає який-то особливий трепет в душі своїй, в переживаннях. І всі ми нуждаємося в тому, щоб Господь благословив це собрання. І тому давайте на цьому місці будемо молитися до Господа і шукати общення з Ним. І ні про що більше, щоб ми щось розсуждали, якісь інші речі. Давайте будемо розмішляти о Христовому Воскресінні. Що сталося в той день, в той ранок? Яка велика сталася переміна на всій землі. Хоча, здається, так небагато остало тих, коли Христос був помер, небагато осталося тих свідків, свідетелей во ім'я Господа, які б несли цю вістку серед всього народу. Але Христос сказав, що буде проповідана ця Євангелія по всій вселенній. А тоді кінець прийде. І ця вістка рознеслася, і вона аж до наших днів прийшла до кожного з нас серця. Це радісна звістка, що Христос наш воскрес. Слава Йому! І ось місце, яке я хочу зачитати, це Євангеліє від Івана, 20 розділ із 10 вірша. І так ученики опять возвратились к себе, а Марія стояла у гробі і плакала. И когда плакала, наклонилась во гроб, и видит двух ангелов в белом одеянии сидящих, одного у главы, а другого у ног, где лежало тело Иисуса. И они говорят ей: «Жена, что ты плачешь?» Говорит им: «Унесли Господа моего, и не знаю, где положили его». Сказав сие, обратилась назад и увидела Иисуса стоящего, но не узнала его, что это Иисус. Иисус говорит ей: «Жена, что ты плачешь? Кого ищешь?» Она думает, что это садовник, говорит ему: «Господин, если ты вынес его, скажи мне, где ты положил его, и я возьму его». Иисус говорит ей: «Мария». Она, обратившись, говорит ему: «Равуни», что значит «учитель». Иисус говорит ей: «Не прикасайся ко мне, ибо я еще не вошел к отцу моему и к отцу». «Ибо я еще не вошел к отцу моему, а иди к братьям моим и скажи им: восхожу к отцу моему и к отцу вашему, и к Богу моему, и к Богу вашему». Аллилуйя! Дорогі брати і сестри, ми всі знаємо оце чудне повествування. Коли Христа розп'яли і полагали в гроб, ті жінки дивилися на це і бачили, де його полагали, і бачили, як привалювався цей камінь.
Потім поставлена сторожа, і печаті приставлені. Дорогі мої, але вони вернулися, приготовили аромати і оставилися по заповіді в суботу в покої. Христа не стало. Христос розп'ятий, помер на Голгофі, на хресті і положений у гроб, і привалений камінь. Але вони готовили ті аромати. Якщо не стало Христа, то стався закон. І по закону тому Божому вони осталися в покої. Але коли настав той ранок недільний, то вони, зібравши ці аромати, і пішли помазати тіло нашого Господа Ісуса Христа. Звичайно, вони йшли до мертвого Христа. І настільки дорогий, особливо оце місце Писання, яке говориться, повістує за Марію. Апостоли прийшли, Петро і Іван, подивилися на це все, в недоумінні вернулися назад. А написано, Марія стояла у гроба і плакала. Настільки дорогий був для нього Ісус, що вона сказала, думала, йдучи, що садовника бачить, і каже до нього, якщо ти його взяв, скажи мені, покажи мені, і я візьму його. Дорогі мої, це, ну, не трудно собі уявити ті переживання. І те все, що сталося в той момент, коли вона почула з уст його своє ім'я Марія і узнавши його Равуні, вона сказала до нього, учитель, але Христос сказав, не прикасайся до мене, бо я ще що не війшов до Отця мого. Але скажи, піди і скажи учням моїм, що я восхожу к Богу моєму, чуєте, і к Богу вашому, к Отцу моєму і к Отцу вашому. О, дорога душа, як ти слухаєш ці слова, як ти чуєш, як твоє серце чує ці слова, це глибоко смисла слова. В цьому звучить усиновлення, в цьому ще звучить про те, що Отець Небесний, Ісуса Христа, Сина Божого, це Отець. І для тебе, дорога душа, ходяща в істинної благодаті, в слові житті, Він є Отець. Алілуя! Алілуя! Слава Йому, браті і сестри! Це милость Господня і благословення для нас. Христос воскрес, дорогі мої! І вона побачила Його живим. І подивіться, як учні, з якою силою і владою зразу ж почали свідкувати о воскресенні Христом Христовим. І я хочу зачитати одне місце із Дій святих апостолів, тому що перші сторінки, особливо перша річ Петра, там, коли зійшов Дух Святий вже на церков, на апостолів, то його речі було свідчество о воскресенні Сина Божого. О воскресенні, тому що Він воскрес. І оце свідчество, ну, про яке пересвященники, книжники, які передали його Пілату, дуже переживали, що він бува не воскрес. Що він бува не воскрес. І тому ставили сторожу. І тому прибували печаті. Тому що вони мірили його і думали, що він такий, як і вони. Що він, якщо воскресне, він помститься з ними. І що тоді? І що діватися? І де бути? Що він встане з мертвих і буде мстити їм. Але Христос не так воскрес. Алілуя! Він воскрес з великою любов'ю. І коли ще на хресті розпинаючим казав, прости їм, бо не знають, що роблять.
Але Христос помер по написаному і воскрес по написаному, тому що об этом провозвещав Дух Святий, Господь провозвещав через пророків. І подивіться, Дії святих апостолів, 3 розділ із 11 вірша. «І як ісцілених хромой не отходил от Петра і Іоанна, то весь народ в изумлении сбежался к ним в притвор, называемый Соломоном, и увидел это пес, сказал народу, мужи израильские, что дивитесь ему, или что смотрите на нас, как будто мы своею силою или благочестием сделали то, что он ходит. Бог Авраама, Исаака и Иакова, Бог отцов нашим прославил сына своего Иисуса, которого вы предали и от которого отреклись пред лицом Пилата, когда он полагал освободить его. Но вы от святого и праведного отреклись и просили даровать вам человека-убийцу, а начальника жизни убили, сего Бог воскресил из мертвых, чему мы свидетели, и ради веры во имя Его, имя Его укрепилось Его, которого вы видите и знаете, и вера, которая от Него даровала Ему исцеление сие пред всеми вами. Аллилуйя! Аллилуйя! Вы чуете, братья и сестры, как свидетельство? И свидетельство не просто уст человеческий, но и свидетельство силы Божьей. Аллилуйя! Которое явлено над тим хромим чоловіком, який сидів у красних ворот. Ім'ям Ісуса, і він свідкує, і дивіться, яка пряма річ, ви от святого і праведно отреклися перед Пілатом, коли той полагав освободити. Але сего Бог, алілуя, прославив. Амінь. Хвала йому, он прославив. І подумав, воскресив із мертвих. Слава Всевишньому. Хвала йому, браті і сестри. Це день радості. Це день побіди. Амінь. Хвала йому, дорогі мої. Але, здається, так не пройшло багато часу. Я прочитаю одне місце, що вкралося навіть у церкву в Коринську. До Коринства я зачитаю це місце Писання. Написано в 15 розділі з 12 вірша. «Якщо же у Христі проповідується, що Он воскрес із мертвих, то як некоторі з вас говорять, що нет воскресіння мертвих? Если нет воскресения мертвых, то и Христос не воскрес. А если Христос не воскрес, то и проповедь наша тщетна, тщетна и вера ваша. Притом мы оказались бы лжесвидетелями о Боге, потому что свидетельствовали бы о Боге, что Он воскресил Христа, которого Он не воскресил, если то есть мертвые не воскресают». Ибо если мертвые не воскресают, то и Христос не воскрес. А если Христос не воскрес, то и вера наша тщетна. Вы еще во грехах ваших, поэтому и умершие во Христе погибли. И если мы только в этой жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших. Аллилуйя! О, Господь, дорогі, ви чуєте, зразу, так, здається, небагато пройшло часу, але знайшлись у Коринфі, у церкві Коринфі ті, які говорили, що нема воскресіння мертвих. О, Господі, Боже мой! І подивіться, що було б, я це повествую, що було б, дорогі мої брати і сестри, якби Христос не воскрес. Проповідь наша була б тщетна. Вера наша нічого не значила, тому що помер на тому кінець. О, Господи, Боже мой! І так всі погибли б. Але свідчення Слова Божого говорить, но Христос воскрес із мертвих, первенець із умерших. Амінь. Хвала йому, браті і сестри. І тому твоє серце і твої уста сьогодні повторають не просто так, щоб, а може, чи уста просто по тому, що сьогодні день той згадує,
згадуємо, і ви говорите про те, що Христос воскрес. Дорогі мої, давайте провіримо цей день воскресіння, провіримо себе і самих, свої путі, браті і сестри, щоб нам не просто говорити устами це, але щоб вся внутрість наша свідчила в силі Святого Духа, що Христос воскрес. Алілуя! Алілуя! Да благословить Господь! Ми будемо йти до молитви, але перед молитвою я прочитаю одне місце Писання, яке може навіть не зовсім відноситься до цього свята, до цього дня, але ми перевіримо трошки, подивимося, і тому що я желаю одно, і я знаю, що Дух Святий цього хоче, і Господь хоче благословення, щоб злити свою благодать на народ свій і благословення своє, даби кожен пережив то воскресіння ще близость нашого Господа Ісуса Христа. Це книга пророка Ісаї, 40 розділ, із 3 вірша. Глас вопіющого в пустині. Приготовте путь Господу, прямими сделайте все стези Богу нашему. Всякий дол да наполнится, и всякая гора и холм да понизятся, кривизны выпрямятся, и неровные пути сделаются гладкими. И явится слава Господня, и узрит всякая плоть спасение Божие, ибо уста Господни изрекли это. Аллилуйя! О Господи Боже вечный святой! Вы чуете, чтобы зійшла Божа благодать и зійшла слава Господня, тось пропонує нам Слово Боже, що прямими зділайте всі стези Богу нашому. Що це за степі? І як приготовити путь Господу? Я розумію, що це наша життя. Це наша життя, в якій ми живемо, як ми дорогу робимо для нашого Господа Ісуса Христа. Як ми жили вчора і третього дня і готувалися тільки внешнє, чи ми готували внутрішню свою, або Отче, щоб у цей день зійшовся щось на це місце, отримати Божу благодать, і щоб слава Бога і Божа явилась. Браття і сестри, то каже перше, всякий дол да наповниться. Ну, тут часом говориться про те, що може хтось чрезмірно всміряється або ж умаляється, то треба возвиситися. Ні, браття і сестри, я розумію про те, що може ти був на висоті Господній, може ти пламенно говорив проповідь Слова Божого, може ти був сосудом Божим, але ти опустився і тепер немає тої благодаті в серці. І не відчуваєш тої присутності Божої, і часто ми говоримо про це. І наші сили ослабивають. Браті і сестри, подивимося на своє положення і проникнемо в освяті сили Святого Духа і в освяті свята Божія. Амінь. Щоб нам піднятися на ту висоту, Ава Отче, алілуя. Щоб нам піднятися, браті і сестри, на ті висоти, де близость Господня, де ти чувствував і переживав благодать сили Божественної, бо спомни той день, коли на тебе зійшов Дух Святий, і на ту велику радость, і на ту велике утішення, і на ту любов Божественну, яка й злазь в серце наше, про що твої мислі були, про які путі ти розсуждав, і які ти путі ти стелив в своїй степі, у своїй житті, о Дух Святой. Давайте ми пригадаємо, щоб нам достойно сьогодні прославити ім'я Господнє, щоб Дух благодаті Божої наповнила слава Господня, Дух Святий, оце собрання. І, дорогі мої, і всякі холм, і гора, може настільки возвищення вже є у якому-то серці і в превозношенні. І може хтось говорить, я багатий розбагател, я йду в царство Боже. Дорогі мої брати і сестри, то треба нам смиритися. І треба прийти в довжне состояння, даби явилась слава Господня, алілуя, даби благодать Божія була непечатно проповідана, Ава Отче, ну, щоб була
равнина, аллилуйя, на яку зійде благодать Господня, о Дух Святий. Боже мой, благослови нас. Дай нам розуміти істину Слова Божественного і смисл, і силу воскресіння. І знаєте, це не просто так. Апостол Павло каже, я от всього отказався. Ради чого? Ради познання Христа, ради познання сили воскресіння Його. Аллилуйя, о Господи Боже наш. Ібо ми розсуждаємо не просто Христове воскресіння, але ми вспомнимо, що це наше воскресіння. Це для твоєї душі воскресіння. Амінь, аллилуйя. Що ти воскрес для нової житті, для Христа воскрес. І тому ми не свої, аллилуйя, но куплені дорогою ціною. Аллилуйя, слава Йому. Храмандас, аллилуйя. Хвала Йому, браті і сестри. А тепер ми ждемо і ми віримо так, що ми будемо воскрешені і воскрешені в новому тілі, де бути в славі небесній по вік віків. Браті і сестри, ось яка ціль воскресіння Христа Ісуса. І тому готовся, душа, до молитви. Готовся до встречі з Господом, Романа Глаудас, коли ти будеш говорити до нього слова із душі, з внутрішньої своєї прославляти того, хто воскрес. Амінь. Алілуя. І воскресив твою душу для славної милості, для того, щоб ти познати силу воскресіння Христа Ісуса. І уже не сумніваюсь, а знаю твердо віра, що Христос воскрес. Алілуя. І я буду вічно з ним жити. Дорогі мої брати і сестри, да благословить нас Господь. Приготовимо дорогу до Господа, для Господа. Приготовимо для Господа путь. Приготовимо серця свої, браті і сестри, щоб сила Святого Духа зійшла. І наповнили ми знову жили. І піднялися, Романа Глаудас, на тієї висоти, на які Господь влече тебе. Близості з тобою хоче мати і общення Духа житті. І тому ми йдемо до нього в молитві. Дорогі мої, давайте приготовимо себе. Приготовимо себе і дайте місце благодаті Божої. І Дух Святий наповнить. І радость ми получимо превознесенною, превеликою. От Духа Святого, це радость неземная. Це радості на землі немає, браті і сестри. Я багатьох перепитав на роботі, як і що значить для тебе воскресіння. І різні відповіді, бо навіть інші кажуть, натин. Для мене це ніщо не знає. І навіть не хоче, втікає. Просто починаєш говорити, втікає. Дорогі мої брати і сестри, але для твоєї душі, Рамандас, о Господи Боже, воскрес Христос. А може, хто є на цьому місці, що для тебе ще не воскрес Христос? Або ж ти не воскрес в духі. Ти не прийшов, ти не прийняв тої милості. Воскресіння Сина Божого. Тебе зове Господь, даби дати тобі щастя і віру живую в Сина Божого, воскресе і вновь грядущого. Йому слава навіки. Амінь. Молимося. Аллилуйя, на мене вербере, клаудес, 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 клауд
Аллилуйя, слава, слава, слава тобі, хвала тобі, Раміне Руда Рабана Балаглаудес, амінь. О, Дух Святой, хвала тобі, Рамана Балаглаудес, чудная победа, Рамана Глаудес. Аллилуйя, Рамена Вербера Гройдес Кимен, хвала, хвала, хвала тобі, Христос, ибо Твоє благословение, Твоя сила и мир, Рамана Глаудес, Арбена Балаглаудес, и Ты привел народ Твой, царство Отца Своего, Рамена Вербера Глаудес, Армина Виске, Мене Береглойдес Камен. Аллилуйя! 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 Господь, ми в цей день, Боже мій, особливий для нас день, коли ми згадуємо твору Твоє воскресіння. Боже мій, це радосна пісня, аллилуйя, це пісня победи. Амінь, хвала тобі, і в це поєт серце, це поєт внутрішність, це поєт душа, Господь Ісус, слава, слава тобі, Господь. Боже, я благодарю тебе, Господь, бо Дух Святий твердить, Боже, в серцях наших о той радісній вісті, вісті воскресіння Твоєго. Господи, слава тобі, Сину Божий, слава, слава тобі, і то зверши цей подвиг, Боже мій, ради нас. Боже, спасіння, Боже, слава тобі, Господь. Боже, ти пройшов все, Господи, ти був положений в гроб. Господи, як многі, може, торжествували о том, Боже, ну настало то утро, амінь, аллилуйя, о котором провозвіщали пророки, о котором говорили уста твої на землі, Господи, Боже мій, і настав той ранок, аллилуйя, аллилуйя, що прийшли до гроба, там немає тіла, Рамана Вана Глаудес, аллилуйя, слава, слава тобі, Христос, і ти бо воскряс силою Божою, хвала тобі, Христос, і тепер ти, Господь, создав церковь твою, Рамана Вана Глаудес, аллилуйя, Боже мій, слава тобі, Христос, Господь, ми просимо, Ісус, Боже, благослови нас, Ісус, ми хочемо зробити дорогу для тебе, Боже мій, Боже, щоб явлена слава була Твоя в цьому собранні, у нашій житті, даби істинне провествування у воскресенні Твоєму, Боже, сопровождалось силою Твоєю. Амінь. І благодаттю Духа житті. Благослови це собрання. Прибудьте з нами, дай нам, Боже, чувствувати близость Твою і утішення от Духа Святого і радость предвкушення житті вічної. Амінь. Аллилуйя. Господи, благослови. Хай ще раз звучить ця повість о воскресенні чудном Твоєм. Тобі хвала і честь, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Зараз я об'явлю, хто буде слідуючий учасник в зібранні. Зараз ми вислухаємо, стоячи, хор заспіває псалом «Христос воскрес із мертвих». Після хору сестра Надя розкаже вірш, і Денис і Джуліана заспівають псалом. Христос воскрес, Христос воскрес.
упав світанок у холодні руки. Торкнувся промінь сплющених очей. В них смерть скувала відбиття від муки, що притерпів розп'ятий Назорей. Коло печери вартові стояли, закутий в ніч завмер Єрусалим. В палацах та хатах ще люди спали. Спав тихим мирним сном і Божий Син. Налякані учні геть тікали, щоб не змогли їх вороги знайти. І тільки вірні щирі ще чекали зірницю, щоб до гробу з нею йти. Вже дві доби його охороняли і каменем закрили вузький вхід. Ворожа сила Бога пильнувала, та ось світанком зарожевів вже світ. І раптом сонцем з неосяжних вічних небес на землю ангели зійшли, як блискавки в одежах білосніжних, і силу Божу крила їх несли. Зірвали всі печаті, відвалили тяжкий великий камінь від дверей, і сяйво вмить сторожу осліпили, і з гробу встав воскреслий Назорей. Христос воскрес, Христос повстав із мертвих, і смертю смерть і тління подолав. Жінкам, найщасливішим з усіх смертних, цю вістку дивну ангел сповіщав. А на очах блищали знову сльози, то сльози радості, Господь воскрес. І ось вони спішать по чистих росах розповісти про чудо із чудес. Христос воскрес, спочатку нерішуче. Сприйняли те, що ангел сповіщав, а потім звістка ширилась гучніше, що гроб пустий, в якому він лежав. І ось він сам з'являється у домі і каже учням лагідно: «Мир вам! Це він, пробиті цвяхами долоні, і слід від списа, каже всім Фома. Це він, і ті, що загубили совість, на воскресіння наклепи звели, не зупинили цю чудову повість, що облетіла всі кінці землі. Христос воскрес, вигукує сьогодні зірниця сонцем славлячи Христа. Христос воскрес, і сила ця Господня наповнює від радою серця. Слава Богу! Сказали дні, що із нами
величайшей победой своей. Но Он смерть победил, дверь открывши в обители неба, разорвал власть греха величайшей победой своей. Что за подвиг великий, который ни с чем не сравнится? Что за жертва любви, что прибита была на гвоздях? Умер ты и воскрес, чтоб любовью своей поселиться. Те, кто место дает для тебя благодарных сердца. Мой Спаситель Христос, ты достоин вовек поклонения. Воскресением своим ты нам вечную жизнь даровал. Что ценней может быть, чем Голгоф и цена искупления? Пусть несется тебе непрестанно и честь и хвала. Что ценней может быть, чем Голгоф и цена искупления? Пусть несется тебе непрестанно и честь и хвала. Пусть несется тебе непрестанно и честь и хвала. Брати і сестри, ми всі перед нашим Господом в цьому зібранні, і Господь бачить наші серця. І читаємо в 8-му псалмі, є написані такі слова: «Коли я дивлюсь на небеса, діло твоїх персов, на луну і зв'язди, що ти сотворив, то що є чоловік, що ти помніш його, і син чоловічий, що ти посіщаєш його?» Коли ми піднімемо наші очі до гори, побачимо зірки, і сказано в Слові Божому, що Він їх всіх виводить і всіх їх називає по імені. І в нього нічого не вибуває. Великий наш Бог, сильний і славний. І сказано, що разом його не змірим. І коли в древні часи ще на горі Сінай Бог давав закон Мойсею, то Мойсей казав: «Я в страхі і в трепеті». І в 40-му розділі цієї слави Ісаї ми читаємо про нашого Бога, про його велич і про його могутність, що сказано, що Он розпростер небеса, як тонкую ткань. Он восседает над кругом земли, и живущие на ней, как саранча пред лицом его. Он распростер, как шатер для жилья, и бачит живущих на ней, и ничего в него не вибуває. Великий наш Господь, але разом з тим Він великий і став близький до нас, тому що те, що було цінне і дороге у Бога Отця, найцінніше, це Син Його улюблений, і Ісус, Він віддав Його ради нас, ради нашого спасіння, ради того, щоб ми мали доступ до Бога живого, ради того, щоб ми могли приходити в святоє святих, бо відданий на цю землю наш Спаситель, Син Божий, Ісус Христос. І це велике, і це є славно в житті і в долі нашому, нашій, що великий Бог, славний Бог, сильний Бог став близький до нас. І сьогодні ми можемо звертатися до Нього, і сьогодні ми можемо мати спілкування з Ним. Ми, язичники, далекі, які були відчужені від общества ізраїльського, відчужді завіту в обітуванні, були безбожники в світі, без Христа жили. А сьогодні ми стали близькі кров'ю Ісуса Христа. Слава нашому Господу! І ми перед лицем Його, і ми, я думаю, в благовінність, пошані до нашого Ісуса. Він великий і славний, але разом з тим Він доступний став для людей. Тому що Слово Боже говорить, що Він звершив ради нашого спасіння, ради того, щоб ми могли бути в нашому зібранні, щоб ми були в житті нашому, могли приходити до Господа. І апостол Павло в 2 розділі до філіппійців з 5 вірша такі говорить вірша. Такі слова: «Ібо вас должны бути те же чувствування, як і во Христе Ісусе. Он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, принял образ раба, сделавшись подобным людям, и по виду стал как человек, смирил себя,
был послушным даже до смерти, и смерти крестной. Поэтому и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено небесных, земных и преисподней, и всякий язык исповедал, что Господь Иисус Христос в славу Бога и Отца. Брати і сестри, Ісус Христос пройшов цю земну дорогу, Він показав приклад, і Він досконалий учитель, і ми дивимося на Нього і кажемо: Господи, Ти пройшов, Ти святий, і Ти мені допоможеш. І Він нам допомагає. І нас повинні ті бути почуття, які в Христі Ісусі. Ми повинні бути сповнені тих добрих почуттів. Ми повинні бути смиренними, ми повинні йти цією стежкою вузькою, яку проклав Ісус Христос, щоб бути успішними, щоб спасатися, щоб мати віру і мати спілкування з нашим Спасителем Ісусом Христом. І апостол Петро, він говорить про віруючих людей, якого не бачивши, любите. І віру я в нього радуйтесь радостю неізреченою і преславною. Брати і сестри, якраз це блаженство, воно відноситься, колись Христос сказав до Фоми: ти повірив тому, що побачив, блаженне, не видівшіє, но увірувавшіє. Брати і сестри, і нехай наша віра, вона буде жива, вона веде нас до Ісуса, значення і усвідомлення того, що Він живий, що Він реальний і присутній в тому зібранні, і наповнюючи нас, нехай в серці нашому буде те стремління, та сердечна стежка, яка веде до Ісуса Христа, який на небесах, який в присутності Отця, який ходатай, який сьогодні чує і бачить наше серце. І цей же апостол Петро, апостол Павло говорить до Ефесян з першого розділу, з 15-го вірша такі слова: «Поэтому і я услышав о вашій вірі во Христа Ісуса і о любві ко всім святим, непрестанно благодарю за вас Бога, вспоминаю вас в молитвах моїх, чтобы Бог Господа нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа премудрости и откровения к познанию Его и просветил глаза сердца вашего, дабы вы познали, в чем состоит надежда призвания Его, и какое богатство славного наследия для святых, и как безмерно величие могущества Его в нас, верующих, по действию державной силы Его, которую Он воздействовал во Христе, воскресив Его из мертвых и посадив, одесную Себя на небесах, превыше всякого начальства и власти, и силы, и господства, и всякого имени, именуемого не только в этом веке, но и в будущем. И все покорил под ноги Его, и поставил Его выше всего главою Церкви, которая есть тело Его, полнота, наповняюще все во всьом. Брати і сестри, великий наш Ісус, на небесах славний, але разом з тим Він є близький. Він той, який чує, Він той, який з нами, який обіцявся бути, який проводить нас, який наповняє нас собою, який оживляє нас і дає нам свою поміч, і дає нам свою благодать. І стоїть іти, стоїть служити, стоїть вірити і йти з Ісусом по життєвій дорозі, тому що це благословіння, це радість, це втіха, це мир, це те, що своєю присутністю дає Ісус Христос, а Він несе мир, а Він несе радість, а Він несе втіху, а Він несе благословіння. І щасливі ті люди, які в своєму житті, в своїй долі попросили Христа прощення і рішили йти і служити Йому все своє життя. І цей правильний вибір, тому що в цій земній дорозі ми йдемо з нашим Ісусом, і Він нас благословляє, і Він нас веде. І хай летять наші роки, і хай сивина покриває нашу голову, але ми йдемо на зустріч тому дню, коли буде наша зустріч з нашим Спасителем, коли ми побачимо Царя в славі, в красоті і в величі. І, як сказано в Псалмі: «Ти прекрасніє синів чоловічих, благодать ізлилась
із уст твоїх, брати і сестри. Це про нашого Спасителя, це про нашого Господа. І нехай наша душа буде прив'язана до Його, любить Його понад усе в цьому світі. Нехай ніякі світські цінності не заволодіють нами. А наша віра, а наше духовне стремління нехай буде до того, хто на небесах, хто живий, слави Отця. Але Він сьогодні реальний і практичний в християнському житті віруючих людей. Брати і сестри, я ще хочу зачитати місце із Слова Божого, із старого заповіту про Іакова, який в своєму житті також пережив багато страждань, багато переживань мав. Але в одному момент свого життя, коли прийшли сини його і сказали, що Іосиф живий, що він володарує в Єгипті. І ось, як говорить Біблія, про це переживання старого патріарха Іакова. І от пустіл, це 45 розділ Биття, 24 вірш. І от пустіл братів свою, Іосиф, і вони пішли. І сказав їм, не ссорьтесь на дороги. І пішли вони з Єгипта, і прийшли в землю Ханаанську Іакову, отцу своєму. І звістили його, сказав, Іосиф жив, і тепер владичествує над всією землею єгипетською. Но серце його смутилось, ібо он не вірив їм. Когда ж вони пересказали йому всі слова Іосифа, які он говорив їм, і когда увидел колесниці, які прислав Іосиф, щоб вести його, тогда ожил дух Іакова, отца їх, і сказав Ізраїль, довольно, і що жив син мой Іосиф, пойду і увижу його, пока не умру. Брати і сестри, ці події, якісь міри паралельні з цими євангельськими подіями, серце Іосифа було сповнене смутком. Він довгі роки сумував, тому що нема Іосифа, загинув, хищний звір розтерзав, як сказали його сини. Але ось прийшла вістка, живий, володарує, не повірив. Але коли побачив колесниці, коли побачив ці подарунки, коли побачив єгиптян, повірив і сказав, довольно, жив син мой Іосиф, і ожив дух Іакова. І він зрадів в тому, що він має буде мати зустріч з своїм сином Іосифом. Серця учнів були сповнені смутку, були сповнені тривоги. Вони згадували слова Христа, а йшли в це зцілення. І разом з тим по дорозі з ними зустрівся Ісус. І почав їм ізясняти Писання. І сказав їм, о несмислене і медлітельне серце, хіба не надлежало так Христу пострадати і вийти в славу свою? І почав їм ізясняти Писання. І від слухання Слова Божого, від присутності Христової, казали вони потім, чи не горіло в нас серце на дорозі, коли він йшов і з'ясняв нам Писання. Брати і сестри, нехай серце наше горить, нехай серце буде сповнене радості від того, що живий наш Господь, і ми в цьому собранні можемо славити і величати Його святе ім'я. Амінь. Церковь дорогая, смерть, распятие и смерть Сына Божьего было большим торжеством и радостью в стане врагов Иисуса Христа. И распятие и смерть Сына Божьего было большим огорчением в стане друзей Иисуса Христа. Но воскресение Сына Божьего все поменяло местами. В стане врагов Иисуса Христа обнаружилось большое огорчение и печаль. Но в стане друзей нашего Господа была большая радость, торжество и веселье. И я сегодня хочу в нескольких словах сказать и вам,
что факт воскресения Сына Божьего неопровержим. Не нужно сегодня в нашу церковь вносить кусочки сургуча от той большой печати, которую был запечатана гробница. Не нужно сегодня вносить сюда плащаницу или плат, в который был обвернут наш Христос и который позже обнаружили ученики в гробнице. Мы сегодня, братья и сестры, имеем крепкую веру и убеждение, что Христос воскрес из мертвых от Духа Святого. Христос сказал так: «Я ухожу от вас и умолю Отца Своего, чтобы Он послал вам Духа Святого», а дальше написано так: «который научит и откроет и вразумит нам все, что я сказал вам». Так сказал Христос ученикам. Он научит и Он вразумит вас все, что я сказал вам, откроет для вас все это. Мы сегодня, братья и сестры, верим в это как в непреложный факт. То есть я и вы сегодня, полагаю, находимся в стане не врагов, а друзей Иисуса Христа, которые крепко верят в то, что Он воскрес из мертвых. И Христос, воскресший, потом скажет ученикам: «И вы свидетели сему». И я, и вы, братья и сестры, свидетели тому, что Христос воскрес из мертвых. Если это правда, то давайте будем свидетелями и сегодня, сказав, что Он воистину воскрес. Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Он воистину воскрес, объявляя материальное служение.
Дорогі брати і сестри, я перше всього хочу разом з вами в такому великому служінні сказати слава нашому Богові за прекрасну можливість, яку Бог нам подарив сьогодні мати. Хто міг подумати, що в 2015 році ми в такому числі, на цьому місці, будемо святкувати найбільше християнське свято – свято Воскресіння Ісуса Христа. Бог дав нам таку можливість, ми повинні дякувати нашого Бога. Не можу проминути честі тої, яка дана для мене сьогодні. І хочу, дорогі мої, всіх вас привітати з найбільшим християнським святом, яке святкує сьогодні весь християнський світ. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Слава Богу! Сідайте! Найбільша новина, яка колись була принесена на нашу землю, або про яку люди почули, я думаю, то була новина ангела, який прийшов і сказав, що Христос воскрес, його немає в гробі. Покоління з покоління завжди передавало цю новину, і майже 2000 років вона лунає сьогодні по землі. Вона дійшла й до нас, в третьому тисячолітті ми живемо, і ми про неї говоримо. І я радий в тому, що ми і наші діти сьогодні разом з нами, і вони розуміють, що то є велике свято. І вони разом з нами, з батьками, повторяють, що Христос дійсно воскрес. І якщо продовжиться життя на землі, то я думаю, якщо нас не буде, старших, то наші діти будуть про цю новину звіщати, що Він дійсно воскрес, Він є живий наш Ісус Христос. І хай їм Бог поможе і благословить. Особливо наш славянський народ, який Бог переселив на американську землю, щоб ми святкували це свято по-особливому. Не просто один день в неділю, вихідний день провести разом вдома, з сім'єю може, трошки по-особливому, святково. А так, як святкували наші батьки, наші дідусі колись святкували це свято по-особливому, з особливими почуттями, з особливими чувствами перед Богом. Апостол Петро в першому посланні, першого розділу, третій вірш, говорить про воскресіння Христа, або дає оцінку воскресінню Ісуса Христа. Він записав такі слова. «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, по своїй великій милості возродивший нас воскресенням Ісуса Христа із мертвих, к упованию живому, к наследству нетленному, чистому, неув'ядаємому, хранящемуся на небесах для нас». І далі в шостому вірші він каже: «О сьом радуйтесь». Про це нам треба радувати, що Ісус Христос возродив нас, обновив нас, повернув нас до тої цілі, яка була втрачена, або до того предназначення, яке Бог хотів, або для чого Бог предназначив людей. Люди втратили те спасіння, яке Бог подарив, втратили Єдемський рад, відступили від Бога. Прийшов Христос, і апостол Павло Петро каже, Він відродив нас, Він восстановив нас, Він вернув нас до надії на вічне життя, на наслідство нетлінне, яке не ув'ядає, яке храниться для нас, християн. Люди сьогодні не розуміють того. Люди кажуть, щоб прожив життя на землі, і як добре, щоб прожити так, щоб можна було взяти все, що можна взяти життя. А Біблія каже, що Христос відродив нас до наслідства нетлінного, і Він його сам хоронить на небесах, там, де моль не істребляє, держа не істребляє. Сам Ісус Христос хоронить для нас це велике і славне наслідство. Наслідство, яке Він приготував для нас. Написано в Біблії, що в суботу зробили священники, книжники, первосвященники, зробили совіщання, зібралися, то ті, які служили Богові, то ті, які вчили закону Божому. Було совіщання, і вони пішли до Пілата. Рано в суботу пішли до Пілата і почали Пілата просити, слухай, ми вспомнили дещо, що він говорив, ото, якої розпіли, який в гробі знаходиться, якого положили в гроб. Ми вспомнили, що він говорив, що через 3 дні він воскресне. Їм було що вспомнити, тому що люди про те говорили, весь город, вся Іудея, Єрусалим був наповнений цими подіями, які сталися, або які звершав Ісус Христос, коли жив на землі, про те, що Він говорив. І вони кажуть, ми вспомнили, що Він сказав воскресне. І навіть назвали Його перед Пілатом там, Він обманщик. Він того не зробить, але Він таке сказав. Пілат, коли читати ту історію, Пілат як будь-то посміявся з них. Був час, коли вони прийшли, і людей підговорили, і казали, розіпни Його, бо Він винуватий, Він заслужує того. А Пілат, коли іслідував всю історію, все життя Ісуса Христа, він каже, я не знаходжу ніякої вини, яка б достойна була смерті, я не можу того зробити. Але вони кричали ще більше, розпни його, він достойний смерті. Він послухав людей, які кричали, і
зробив угоду людям. А тут знову приходять вже священники, просять, поставши, дай нам ще воїнів, дай нам охрану, щоб гроб охороняли. І пам'ятаєте, що Пілат сказав? Ви маєте охрану, поставте і охороняйте. Я, як будь-то, на те не згідний. Я думаю, що він дивився на тих служителів Божого закону, які так себе називали, які трактували Біблію, перекладали для людей, а може в душі сміявся і думав, до чого ви дожилися, люди? Чи ви не розумієте того, що сталося? Та по всьому городі говорять. А хіба землетрус вам не говорить про те, що щось особливе сталося? А хіба темрява, яка була, коли розпинали його, хіба вона не говорить, що то не проста людина була, що то був особливий чоловік? А хіба те, що люди з гробів повставали і ходять по городі, явилися в городі, написано в Біблії? Хіба таке було колись в житті? Хіба ви пам'ятаєте? Чому ви не можете зрозуміти, що то був особливий чоловік, що то є Син Божий? Пілат, мабуть, вже повірив те. Тим більше перед тим він зустрічався з воїном, сотником, який був при розп'ятті Христа. І написано, що він прийшов і вже мав бесіду з Пілатом. Він йому доложив, як то сталося. Він сказав те, що було там на Голгофі. І він там на Голгофі, пам'ятаєте, написано, коли Христос вже спустив дух, коли землетрус був, то оцей сотник сказав, воістину він був Сином Божим. То не була проста людина, то був Син Божий. Він так засвідкував, той, який розпинав його, той, який приймав участь в тому, сказав, хто він був, Ісус Христос. Він те доложив Пілатові. Пілат сказав, підіть і охороняйте самі. Написано, вони пішли, знайшли воїнів, поставили печать на камінь. То значило, що каменя ніхто не міг нарушити, каменя ніхто не міг відвалити від гробу. А присутність воїнів говорила про те, що навіть підійти до того гробу ніхто не міг. І воїни стояли. Стояли цілу ніч, але написано, що явився ангел Божий, зробився великий землетрус. І не люди, люди не мали права це зробити, люди не могли того зробити. Але ангел мав на те право. Він відвалив камінь. Він відвалив камінь і написано, що Христос воскрес із мертвих. Воїни попадали, то були перші свідки, які могли сказати про те, що Христос воскрес. Але знов ці люди знов не можуть согласитися з тим, що Христос все получилося, все виконалось по Писанню, як було в Слові Божому написано, що він був так гарно похований в гарному гробі, в новому гробі. І знов вони йдуть до Пілата, йдуть до тих воїнів, їх збирають і кажуть, розкажіть нам, як то сталося. Я думаю, що вони правду розказали, як то сталося. Вони бачили те все, вони були свідками. Ми вам дамо грошей. Якщо камінь не міг здержати, печать не змогла здержати, гроб не міг здержати, воїни не могли втримати його, то ми вам дамо грошей. Грошами похоронимо Ісуса Христа. Ідіть по всьому городі, тільки свідкуйте про те, що він не воскрес. А учні прийшли ночі, ми заснули і його вкрали. Ідіть і те говорить. І написано, що согласилися воїни на те. Пішли і таку чутку розпространяли. Ті, хто жив в Україні, в бувшому Радянському Союзі, знають, пам'ятають, скільки було грошей потрачено, скільки було багато зусиль потрачено на те, щоб оту вістку про Воскресіння Христа, щоб її подавити, щоб про неї не розказували, щоб про неї ніхто не говорив. Як тільки приходить Пасха, обов'язково якісь збори, якісь суботники, ще щось робиться, обов'язково не дають десь церкви зібратися, і десь потаємно збирався народ Божий, щоб засвідкувати про те, що Ісус Христос воскрес. Але та вістка жила в серцях людей, її не можна було оттуда вирвати. Багато наших батьків, дідів, вони померли з тією вісткою на устах. Де б нам не було, життя наше не закінчилось, чи то в Сибіри, чи то в других місцях, але ми все рівно будемо говорити, ми впевнені в тому, що Ісус Христос воскрес. Да, атеїсти не вірять в те, люди не вірять в те, і кажуть, що того не було. Релігія просто предлагає мертвого Христа. Та зайди в церкву, просто перехрестися, купи свічку, ще щось зроби. І на тему все, а тобі достатньо. Але ми знаємо, що живий Христос, він живе в нашому серці. Він про себе говорить, він нас воскресив. Він воскресив нас до нового життя, до нової надії. Він дав нам ту надію в серце. І її оттуда ніхто не може забрати. І дякуючи Богу, наші батьки, наші дідусі, вони пронесли ту вістку, вони її нам передали. І ми сьогодні можемо її передавати для наших дітей, жити тією вісткою, ділитися тією вісткою, провозглашати ту вістку про воскресіння Ісуса Христа. Слово Божому написано, що коли жінки перші, вже про це було сказано сьогодні, прийшли до гробу, то вони теж побачили, що його там немає. Вони зустрілися з ангелом, з небожителем. І в Марка 16 розділі, 6 віршом, я зачитаю цей вірш, як тут сказано. Он же сказав їм, не ужасайтесь,
Иисуса ищите распятого, Он воскрес, Его нет здесь. Вот место, где Он был положен. Но идите, скажите ученикам Его и Петру, что Он предваряет вас в Галилее. Там Его увидите. Перші жінки, які побігли до гробу, написано рано на рассвете, вони туди побігли, і там їх зустрів ангел. Не бійтеся, не ужасайтеся, Його вже тут немає, Він воскрес. Але підіть про те, скажіть учням, вони сумують зараз, вони в великих переживаннях, вони в тривозі. Підіть і скажіть учням, що Його немає, що Він воскрес. Написано в Біблії, що вони побігли. Вони пішли, і щоб учням сповістити оцю новину, радісну новину, що Христа вже немає в гробі, Він воскрес. І коли вони прийшли і сказали про те для учнів, то написано, я читаю в Євангелії Луки, 24 розділ, 12 вірша. «Но Петр встав, побіжав ко гробу, і, наклонившись, увидів тільки пелени лежащие». Другий євангеліст Іоанн говорить, «Тотчас вийшов Петр і другий ученик, і пішли ко гробу». А потім він далі говорить, «Они побіжали». Вони не просто пішли, «Они побіжали оба вместе». «Они побіжали оба вместе, щоб побачити, щоб убедитися, чи Христос дійсно воскрес». Одну тільки думку хочу звернути нашу сьогодні на апостола Петра того часу, коли він побіг до гробу Ісуса Христа. На апостола Петра, який біжить. Не просто йде, не просто роздумує, а біжить. Хіба Петро був лучший за других учнів? Недалеко був час, коли він відрікся від Христа. Коли він клявся Христу, Христос, якщо навіть всі учні відречуться від тебе, якщо всі від тебе відкажуться, то я того не зроблю ніколи. Я буду з тобою. Якщо навіть смерть прийде, то я буду з тобою. Я з тобою, я на твоїй стороні. Але читаємо Біблію, що коли служанка підійшла, і Петро дійсно був з Христом, коли його повели на суд, коли він там знаходився в домі Каїафи, Петро слідував за Христом. Але коли прийшла до нього служанка і питає, я пізнала тебе, і ти був з ним, і ти був з ним. І дрогнуло серце Петра, він каже, я його не знаю. Почав відказуватись, Біблія каже, почав божитися. Друге питання, друга служанка задає, я бачила його, і ти був там. Я не був, я його не знаю. І третій раз, коли третій раз було, спитали Петра, і ти був там, ми пам'ятаємо тебе, ми бачили тебе там. І знову Петро почав клястися і божитися, і написано в Біблії, тоді заспівав півень. Петро згадав, подивився на Христа, а Христос направив свій погляд на нього. І Петрові так больно стало. Він згадав той момент, коли він обіцяв Христу, якщо навіть на смерть мені прийдеться йти з тобою, то я не відкажусь від тебе. А тут не проспіває півень, а ти три рази відречешся від мене. І це пройшло в його житті. Написано, що він з гірким серцем, сльозами, вийшов з того місця і побіг. Побіг кудись, побіг, плачучи, може, в переживаннях великих, побіг десь далеко від Христа. Для Христа потрібно було, щоб хтось був рядом. Якби всі навіть учні там знаходились, всі 12, біля нього, і сказали своє слово добре до тих людей, які взяли його, щоб розп'ясти його, щоб посудити його. Але там нікого не оказалося, тільки Петро. І той відрікся, відказався від Христа. Але моя думка сьогодні, я хочу загострити нашу увагу. Проходить деякий час, приходять жінки і для апостолів сповіщають, що його вже нема в гробі. Він воскрес, ми були там, ми бачили, його там немає. І написано, Петро перший, і ще один учень з ним, другого євангеліста написано, вони не просто йшли, вони не просто допитувалися, а як, а де ви були, а чи там нікого немає, а там воїни, а там печать приложена, а там камінь. Вони про це не питали. Написано, що Петро перший вийшов і побіг до гробу Ісуса Христа, щоб побачити, щоб зустрітися зі своїм Спасителем, з учителем своїм. Дорогі мої, я хотів би, щоб оця думка з історії воскресіння Ісуса Христа, щоб залишилася в наших серцях, в наших дітях, в нашій церкві, на багато років життя, скільки ми будемо жити на землі, бігти до Христа, шукати Христа, стремитися до Христа, перше всього до Христа. Скільки крові сьогодні лється на землі. Люди вбивають один одного, восстають царство на царство, государство на государство, не можуть помиритися. В сім'ях сьогодні тривоги, переживання, діти уходять в світ, батьки плачуть сьогодні, куди йти, що робити, кому висказати, кому сказати свою біль, хто допоможе. І часто кличуть, прийдіть, поможіть, служителя прийдіть, поможіть, поговоріть з моїм сином, з моєю дочкою, прийдіть, помоліться, в мене хвороба, в мене переживання, я не знаю, що буде. Відповідь одна є на сторінках Біблії, біжи до Христа.
Не просто йди, не просто роздумай, з ким-то поділитися, кому-то сказати біль свого серця, кому-то розказати, може хтось поможе, може хтось підтримає. Ніхто не поможе з людей на землі. Біжи до Христа, як біг Петро. Да, він не був самим святим. Був час, коли він відказався від Христа. І то було в його в душі, то було в його совісті. Я думаю, вона його судила. Він думав, а як тепер буде? А що тепер буде? А як я зустрінуся з Христом? Але коли він почув цю вістку, що його немає, що він вже не мертвий, я перший, я зустрінуся з ним, може в його думках були бажання, я зараз прийду до нього, я попрошу прощення, я впаду перед ним на коліна, я буду просити, Боже, ну не зміг я устояти, ну прости мене, Господи. І він біг до Христа, він знав, що там буде прощення, він знав, що Христос помилує його, він прибіг до Христа. А потім, пам'ятаєте, коли була зустріч Христа з Петром, Христос задає йому питання: Петро, а чи ти любиш мене? Люблю, Господи. Чи ти любиш мене? Люблю, Господи, чи ти любиш мене? Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, як я тебе люблю. Петро, паси овець моїх. Петро, паси овець моїх. І сказано в Слові Божому: Петро, ти камінь. На цьому камні я создам церкву, і врата пекельні не одоліють її. Петро, ти лягаєш в основу церкви. Петро, ти будеш благословенним, я тебе благословляю. Да, був момент в твоєму житті, коли ти від мене відказався, коли ти думав, що ти все зможеш, але ти цього не зробив, ти відказався. Тепер я тобі прощаю, тепер ти будеш зі мною, тепер я тебе благословляю. Але основною точкою, основною думкою було в Петра, основним бажанням, то бігти до Христа, шукати Христа. Як часто ми думаємо, якщо ми, може, те зробимо або інше, може, трошки по-другому служіння наше будемо проводити, може, більше співати будемо, може, людей більше заінтересуємо ще чимось, або якось ще щось проведемо, або щось переставимо в церкві. Може, так буде лучше, ніколи не буде лучше. Один є вихід, одне бажання – бігти до Ісуса Христа, бігти на колінах, шукати Ісуса Христа. І в тому є наше щастя, в тому є благословіння. Він приходить, він очищає, він благословляє, він дає нам нові сили, нове благословіння, і ми радіємо і торжествуємо в Ісусі Христі. Хіба не так було в нашому житті, дорогі мої, коли ми на колінах, в смиренні серця, може зі слізми в очах, ми бігли до Христа, ми його шукали, чи то в молитовному служінні, чи то в общому служінні, чи то, може, вдома закрили двері за собою і шукали лиця Господнього, до нього бігли, ніхто не бачив, ніхто не чув, і він приходив, він поспішав до нас і знімав ту біль, те розочарування, ту печаль на серці, він її знімав, вона десь уходила, її щезало, і радість приходила, і благословіння від Бога. Біжи до Христа. Я не знаю, хто в нашому служінні сьогодні є. Може, хтось прийшов перший раз, може, хтось не ходив цілий рік на служіння, але сьогодні Пасха, як обично, саме велике свято, про те говорять, про те проповідують. І я сьогодні піду, побуду в церкві, почую про воскресіння Христа. Може, ти сьогодні є в такому служінні. Я хочу сказати тобі Словом Божим, на основі Слова Божого, біжи до Христа сьогодні. Він дасть тобі радість. Ота радість, про яку говорить сьогодні весь світ, про яку проповідують, про яку співають, вона буде в твоєму серці, вона буде там жити, ти будеш нею жити, тобі буде легко в житті, тому що Христос буде на твоїй стороні, Христос буде з тобою, Христос буде благословляти тебе, буде жити в твоєму серці, і твоє життя буде саме благословенне і саме щасливе. Біжи до Христа, він готовий на тебе, він жде на тебе, подібно як колись блудний син, за якого часто проповідується в наших служіннях. Прийшов момент в його житті, коли він все-таки не думав, вернуся до свого батька. Ну там було лучше, якщо то попрошуся бути просто слугою, бо слуги в батьківському домі лучше живуть за мене, чим я сином називаюся. Батька маю живого, багатого батька, але я живу у цій чужині. І він побіг на зустріч батькові, а батько його чекав, а батько виглядав його, день і ніч виглядав, коли повернеться мій син. Прибіг, дайте йому лучшу одежу, дайте йому все, що можна було. Я його восстановлюю, я його прощаю. Він не буде моїм рабом, він не буде моїм слугою, він буде моїм сином. Дорогий друже, якщо в твоєму серці вже така думка, що ти просто відійшов від Бога, тобі немає прощення, нема спасіння, біжи сьогодні до Христа. В день воскресіння Христос чекає на тебе, як він чекав на учнів своїх, які були в розпачі, в великих переживаннях. Він чекав на них, щоб дати їм ту радість. Він воскрес із мертвих, він живе в серцях сьогодні мільйонів людей, і він хоче жити і в твоєму серці, щоб і ти мав благословіння і жив для слави нашого Господа. Дорога церква, я розумію, що сьогодні в цей урочистий святковий день по всій планеті сьогодні
по всій планеті, зі всіх церквів, мільйони людей сьогодні своїм голосом провозглашають про те, що Ісус Христос воскрес із мертвих. І я думаю, якби ми могли побачити або зрозуміти отой ефір, нашу землю, яка наповнена сьогодні мільйонами голосів. Люди зустрічаються, вітають один одного, Христос воскрес, і відповідають, воістину воскрес. В церквах люди те повторяють, що Він воістину воскрес. І я думаю, що в нашому серці напротязі цього служіння оця думка, оце слово, оце бажання, да, Христос, Ти воістину воскрес. Хай хто що хоче нам сьогодні говорить, але ми знаємо і розуміємо, що Ти воскрес із мертвих. Я хотів би запросити всіх нас, дорога церква, в такому великому числі, щоб ми всі, і малі, і дорослі, встали зараз на наші ноги разом з нашими хористами, всі разом ще раз утвердили, що Христос дійсно воскрес, а я буду читати Післання до Коринфян. Если же о Христе проповедуется, что Он воскрес из мертвых, то как некоторые из вас говорят, что нет воскресения мертвых? Если нет воскресения мертвых, то и Христос не воскрес. А если Христос не воскрес, то и проповедь наша тщетна, тщетна и вера ваша. Притом мы оказались бы и лжесвидетелями о Боге, потому что свидетельствовали бы о Боге, что Он воскресил Христа, которого Он не воскрешал, если то есть мертвые не воскрешают. Ибо если мертвые не воскресают, то и Христос не воскрес. А если Христос не воскрес, то вера ваша тщетна, вы еще во грехах ваших, потому и мертвые, умершие во Христе, погибли. Если мы в этой только жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших, ибо как смерть через человека, так через человека и воскресение мертвых, как в Адаме все умирают, так во Христе все оживут. Зараз сідайте, брати і сестри. Брат Гамиліїв має віршика. Будь ласка, зараз виходь, вже розкажеш. А після цього Денис і Естер заспівають псалом, і хор виконає псалом. У неділю дуже рано, як ще не світало, вже до гробу жінок двоє швидко поспішали. Як прибігли до могили, почало світати, бачать, тіла нема в гробі, і стали сумувати. Коли дивляться куточку, там, де було тіло, двоє ангелів у шатрах блискучих сиділи. Полякали жінки дуже, до землі припали, а їх ангели питають: «Ви кого шукали?» «Вже нема його, воскрес він, ідіть поспішайте, людям вістку про живого Спаса сповіщайте». Повернули жінки швидко і всім сповістили, що Христос воскрес уранці,
вийшов із могили. Браття, сестри, мої любі, і ви поспішайте. Людям військо пружи Бога, спаса сповіщайте. Розкажіть їм про Ісуса, про Царство Небесне. Може спас і їхніх душах, як ваше воскресле. Амінь. Номер один. Я думаю, там зараз знайдуть правильну фонограму. Зараз, будь ласка, хор. Thank you.
Брати і сестри, ми вже приходимо до закінчення нашого богослуження. Я так сидів і слухав, що брати читали, говорили, прочитували, то вся історія воскресіння Господа Ісуса Христа висвітлена. Прочитані місця священного писання, і ще їх є багато. Але я пригадав наше життя в Радянському Союзі, хто жив, хто пам'ятає. Бо наші діти, які народилися і в Радянському Союзі, і тут в Америці, це вже покоління, яке 20 років жило без, живе без атеїзму. А ми жили в атеїстичній країні, де була утворена ціла система діяння вчителів атеїзму. І з одним християнином атеїст говорив і переконував його, і потім запитав: «Ти віриш в Бога?» Він каже: «Ні». «А як же ж так?» Він, а християнин сказав: «Я знаю, що є Бог, і мені вірити не треба. Він є живий». Брати і сестри, і ми знаємо, що Ісус Христос воскрес, нам не треба це доказувати. Це подія, факт, який відбувся. І ми з вами віримо і знаємо, наш Христос живий. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! Слава Йому! Я прочитаю місце священного писання і коротко скажу, потерпіть вже мене, коротко скажу слово. До Филип'ян, 3 розділ, 7, 10 і 11 вірш. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Цебто я скажу більш зрозуміло. Те ради Христа я за ніщо вважав. І 10-й вірш. Щоб пізнати Його, силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподобляючись Його смерті, аби досягнути якось воскресіння з мертвих. Я 10 і 11 вірше прочитаю. Щоб пізнати Його, силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподобляючись Його смерті, аби досягнути якось воскресіння з мертвих. Отак апостол Павел написав до Филип'ян. І ми є з вами люди, віруючі християни, які знаємо про воскресіння нашого Господа Ісуса Христа і знаємо прихід Христа, чому Він прийшов. І дозвольте мені в короткій формі сказати значення смерті і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Говорити про воскресіння Ісуса Христа не можна не сказати про Його смерть. Про Його смерть. Тому що це є рівнозначне значення важливості смерті і воскресіння Ісуса Христа. До Римлян 4 розділі 25 віршом написані слова: «Був виданий за наші гріхи». На смерть, ми розуміємо. «І воскрес для виправдання нашого». Значення смерті і воскресіння Ісуса Христа. «Виданий за наші гріхи на смерть і воскрес для нашого виправдання».
в Божому плані передбачення Божого плану спасіння смерть Господа Ісуса Христа і воскресіння Господа Ісуса Христа є на одному рівні важливості. Я вже це підкреслив. Ним поєднав з собою все, примиривши кров'ю Христа Його чи то небесне, чи то земне. Ісусом Христом, ним Бог Отець поєднав з собою, щоб нам дати можливість бути приєднаним до спасених, щоб нам дати можливість бути приєднаним до слави небесної. Через Ісуса Христа ми є поєднані чи приєднані. Померлий і воскресший Ісус Христос став примирителем, став посередником між людиною і святим Богом. І це посередничество нашого Господа Ісуса Христа аж по сьогодні є. По сьогодні ми цим користуємося, це є благо для людини, для недосконалої людини. І вхід до святині, в рай, став можливий через кров Ісуса Христа. Брати і сестри, наше спасіння стало можливе через смерть Ісуса Христа і вхід в Божу присутність через кров Ісуса Христа. Життя людини, воно не є досконале. Моє і ваше. Я відважуюсь так сказати, тому що ми є люди практичні. І проживши наше життя, в нашому житті багато є недостатків. І ви знаєте, приставши перед Богом Отцем, людина, яка жила на цій землі, вона нічим не може виправдатись. Нічим не може виправдатись. Вона за свою праведність нічого не може заплатити. І ось той листок нашої вини, переписаний, наша вина, там багато буде написано. Але кров Ісуса Христа перекреслює цієї людини, яка прийняла Ісуса Христа і є віруюча, перекреслює отою всю вину, яка написана за нас. І через це перекреслення крові Ісуса Христа Отець говорить про грішника спасенного, віруючого, виносить вирок. Невинний виносить вирок для кожного із вас, для мене, невинний через кров Ісуса Христа, Сина Божого. Значення смерті і крові Ісуса Христа. Я так коротко, стисло сказав, щоб ми його зрозуміли. Бо це є наше спасіння, це є наша основа, це є наше життя. Коротко хочу так само сказати про значення воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Петро в своєму першому листі, в 3 розділі, 21 віршом, ось такі слова. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління, зверніть увагу, спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа в питанні спасіння має важливе значення, вирішальне значення. Бо якби Ісус Христос помер, добре, помер Він за нас, але Він не воскрес. Але Він би не воскрес. То ця смерть не мала б сили, і тая пролитая кров не мала б сили спасіння нашого, викуплення нашого. І от Петро підкреслює, спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. Слава Богу! Слава Богу! Через воскресіння маємо завжди живого первосвященника в самому небі. Ісус Христос воскрес.
Ісус Христос вознісся. Ісус Христос сидить по правиці Бога Отця. Він є живий. І ми маємо живого первосвященика в самому небі. І це написано до Євреїв 7 розділ 25 вірш. Той первосвященик, який заступається за нас. Тому може він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступатися. Слава Богу! Я дякую Господа, що Ісус Христос є мій Спаситель, і Він є живий, щоб завжди заступатися за мене. Брат і сестра, це саме говориш і ти про себе. Твій первосвященик, заступник є в самому небі, праворуч Отця Небесного, і Він є живий. Бо Він воскрес. Значення воскресіння Господа Ісуса Христа. Він воскрес. Прочитаю ще одне місце. Хто ж той, що засуджує? А хто нас засуджує? Ворог, диявол. Засуджує нас. Христос Ісус є той, що вмер, надто і воскрес. 8.34, якщо ви хочете висвітлити, до римлян. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас, бо Він живий. Він живий, воскресший Ісус Христос. І на віруючій людині, яка прийняла Ісуса Христа, обвинувачення супротивника, ворога, дьявола, сатани немає сили. Кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха, і, як я вже сказав попередньо, і вирішення по відношенню цієї людини невинний, святий і праведний. Воскресіння Ісуса Христа і вознесіння на небо, коли Він возносився, Він сказав, що я йду приготовити місце. В домі Отця, вірніше, в домі Отця мого, осель багато, а якщо б не так, то я сказав, то я йду приготовити місце. Наш живий первосвященик, заступник Ісус Христос, Він для нас місце приготовляє. Я скажу нижче про це. Воскреслий Ісус Христос є гарант нашого воскресіння. Є гарант нашого воскресіння. Ми людей хоронимо. Помирають люди, помирають наші близькі, наші рідні, наші самі близькі. Ми сумуємо, переживаємо, тому що ми є в тілі люди. Але Слово нам, Господнє, говорить, щоб ми не сумували надміру, бо ми маємо надію, ми маємо майбутність. І от гарант нашого воскресіння, гарант нашого воскресіння є воскресший Ісус Христос. І ми читаємо до Коринтян 1, 6,14. Бог же й Господа воскресив. Воскресить Він і нас своєю силою. Це Слово Боже. Брати і сестри, це обітниця. Це одна із обітниць воскресіння нашого. І знову Коринтян уже сьогодні було й прочитано. 15 розділ, 22 вірш. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Чому? Бо Христос воскрес. Бо Христос воскрес. Я підкреслюю значення воскресіння Ісуса Христа для нас, християн, віруючих, що прийняли Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. І ще одне важливе значення воскресшого Христа. Христос прийде знову. Він живий. Він знову прийде. І в 14 розділі я вже нагадав, де Христос сказав, нехай не сумується серце, ваше серце. Але в 3 вірші Христос там же сказав такі слова. А коли відійду
і приготовлю вам місце, я знову прийду, заберу вас до себе, щоб де я був і ви. Слава Богу! Слава Богу за цю обітницю Господа Ісуса Христа. А коли відійду і приготовлю вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я і були ви. Це воскресіння Христа це чинить. Це в воскреслому Ісусі Христі ми це все маємо. Дозвольте ще на один момент звернути увагу. І я закінчую. Я не говорю проповідь, я просто ставлю віхи для нашого роздумування. Ісус Христос не тільки помер за наші гріхи, воскрес і зруйнував силу смерті. Бо смерть не могла його утримати в гробі. Коли прийшов ангел і звіщав для Марії благую вість про зачаття Сина Божого Ісуса Христа, він сказав такі слова. Він же буде великий і Сином Всевишнього званий. І Господь дасть йому престола його батька Давида. Він же буде великий. І ось величність нашого Господа Ісуса Христа в тому, що Він є над всім. І в об'явленні, в першому розділі об'явлення, 18-тим віршом Христос Воскреслий каже такі слова. І живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю я ключі від смерти і від ада. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Слава Йому, Всевишньому Богу, що Він передбачив для нас спасіння от саме таким методом, таким способом, через свого однородженого Сина Ісуса Христа, через котрого все сталося, брати і сестри. Пам'ятаємо, через котрого все сталося, нам Писання це говорить. Він і віки створив, цебто все створив. І Він прийшов нас спасти людей. Любов така була Божа. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, що всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Слава Йому по віки. Амінь. Я читаю ті нужди, які до нас поступили, але перше дозвольте сказати об'яви. Важлива об'ява. 26 квітня. 26 квітня. Це передостання неділя, я думаю. Остання неділя. 26 квітня. Ми плануємо мати членське зібрання, щоб докінчити ті справи, які є недокінчені в нашій церкві по питанню вибору служителів. Брати і сестри, і до вас є прохання, щоб ви віднеслися по-християнськи, як віруючі люди, всею серйозністю. Вас ніхто не заставляє давати свій голос за когось із тих братів, які є кандидати в діакона. Ніхто вас не заставляє. Ви можете ані за одного не голосувати, але будьте тут і проголосуйте.
або ви можете лише тільки за одного проголосувати. Це особиста ваша справа. Але прийдіть, члени церкви, дорогі брати і сестри, церкви Way to Salvation, послухайте нас, прийдіть і дайте право вирішити ці питання. Ну, слідуюча об'ява. В третьому залі там ще продаються якісь продукти. І хто бажає, ви можете теж там придбати для себе, що ви схочете вибрати. Ну, і ще одна така об'ява буде. Сім'я, чоловік і жінка із семи дітей шукають чотирьохбедрений апартмент. Якщо є в кого така можливість, ну, тут написано, да, хата, безперечно, на восьму програму. Під восьму програму. Хто з вас є, що може це відпустити, будь ласка, і вам буде добре, і тим людям буде добре. Слідуюча об'ява. Після зібрання діючі водії церкви, що автобусами возите людей, просьба до вас прийти в третій зал. Я думаю, об'яви, чи є ще в когось у вас об'яви? Немає. Немає. То я думаю, що я вже всі об'яви сказав, які я бачу перед собою. Читаю записки. Брати та сестри, ми дуже просимо, помоліться і згадайте в ваших молитвах Лесю Бондаховську. Врачі не дали навіть 1% на її життя. Сьогодні дуже важливий день, коли її будуть винімати трубку, дихательний апарат відключати і дивитися, чи вона зможе дихати без нього. Ми віримо, якщо Богові угодно, Він може зробити чудо, і для нього немає нічого неможливого. Рідня просить. Ось така я просьба. Слідуюча просьба. Моліться за Анатолія Бабець, просить мама. Анатолій Бабець, він теж в такому критичному стані знаходиться. Але для Господа немає неможливих речей. Дорогі брати та сестри, прошу помолитися за мою дочку Галю. В неї сьогодні день народження, щоб Господь благословив її і здоров'я, і дав їй бути завжди з Господом. Просить мама. І це всі записки, всі просьби. Може, в кого у вас є слово, ви можете сказати. Будь ласка. Немає. Склоняємося для молитви. О, любий, добрий Господи! Ми тебе дякуємо і славимо, що велика Твоя милість є до нас, і велика Твоя доброта є до нас. Слава Тобі, Господі, слава Тобі. Пастору добрий, Господь всесильний, ми дякуємо Тебе, що ми маємо в Тобі майбутність, що ми маємо спасіння. Отець Небесний, і що наше спасіння Ти сам приготовив в Сині Твому Ісусі Христі, нашому Господі, що Ти віддав на жертву, на страждання, і Син Твій був розп'ятий за нас, щоб нас вчинити святими і праведними, щоб нас вчинити невинними перед Тобою. Ми дякуємо і славимо Тебе.
Ми славимо, величаємо наш Господь і наш Бог за силу воскресіння. Ми дякуємо і славимо за обітницю воскресіння, що ми маємо обітницю воскресіння в нашому Господі Ісусі Христі, що ми маємо обітницю життя і майбутності. Ми дякуємо і славимо Тебе, наш Христос, наш Викупителю, за ті місця, які нам Ти приготовив і приготовляєш. І що Ти прийдеш знову і забереш нас, щоб ми були з Тобою. Бог Святий, ми це приймаємо вірою, вірою живою, спасаючою вірою, бо Ти є гарант нашого спасіння, Ти є гарант нашої майбутності і нашого благословіння. Ми дякуємо і славимо Тебе за всі милості Твої, які ми отримували від Тебе. Ми дякуємо Тебе, Господи, що Ти церкву нашу благословляєш. Ти даєш нам можливість мати зібрання, Ти даєш нам можливість разом приходити, служити, поклонятися, прославляти і звеличувати Твоє ім'я, бо Ти достойний слави. Слава Тобі за ці можливості, Господи, бо є на світі місця, де немає такої можливості. Господи, ми просимо за тих, хто за ім'я Твоє страдає, кого за ім'я Твоє вбивають, знущаються над ними. Бог Святий, яви Твою милість, помоч устань, проведи через всі ці трудності і випробування. Ти є сильний Бог, Бог всякого утішення. О, любий, добрий Боже, Ти достоїн слави, Ти достоїн хвали, бо добрий Ти є до нас і велике Твоє милосердя. Любий Господи, Ти бачиш і ці просьби, які поступили до нас. Цих просьб є багато, я знаю. Ми, Господи, виглядаємо, дивлячись на нас, ми добре виглядаємо. Але кожний знає свою печаль серця свого і своє переживання. І ми не знаємо за того брата і сестру, який сидить радом з нами, вічний добрий Господи. Але й Ти є Бог той, який утішаєш. Ти є Бог той, який допомагаєш. Є сім'ї, батьки, які переживають за дітей своїх, неслухняних дітей, які не хочуть Тобі служити і пізнати Тебе воскресшого і прийняти в своє серце і бути спасеними. Боже, будь благословенням в тих сім'ях для спасіння тих дітей і в тих родинах. Любий, добрий Господи, є люди, які тілом своїм страдають, в хворобах своїх страдають. Господи, і ця записка про Лесю, ми просимо Тебе, нехай явиться милість над нею. Нема гарантії від людей, нема помочі від людей, але поміч ще є в Тобі. Ти є Бог всемогутній, Ти можеш все. І ми просимо в ім'я Ісуса Христа, нехай явиться милість Твоя, але нехай буде воля Твоя, бо Твоя воля є благая, угодна і совершенна Твоя воля. Господи, ми просимо і за Анатолія Бабець, нехай над ним буде явлена Твоя милість. Вічний добрий Господи, хто б то просить за свою дочку, Боже, в неї день народження, і мама просить, щоб Твоє благословення було на неї, і Твоє благословення в вірі, щоб ця душа була вірна для Тебе, служила, слідувала за Тобою. Господи, ми розходимося з цього місця, благослови нас всіх, наші сім'ї, кожного члена нашої церкви. А ім'я Твоє нехай буде прославлене і звеличене, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живе.